Вітаю! З вами маркет вимірювальної техніки 7 Вольт, і сьогодні у нас на огляді тепловізор FLIR C3X. Ця модель була випущена в листопаді 2020 року. Зважаючи на те, що паралельно вийшла більш потужна модель FLIR C5, дана модель залишилась в тіні свого більш потужного собрата. Зважаючи на те, що до недавнього часу різниця в ціні була досить незначною, більш звертали увагу, звичайно, на модель FLIR C5. В останній час ціна на модель FLIR C5 піднялась, збільшилась різниця, і модель C3 знайшла, скажімо так, свого споживача. Тому давайте більш ближче розглянемо можливості даного тепловізора. Почнемо з зовнішнього вигляду. Корпус в даного приладу якісний, обрезинений, точно такий же, як у FLIR C5. Зовні вони нічим, крім напису, не відрізняються. Прилад має дуже зручний екран, з якого і відбувається керування приладом. Набір функцій майже такий самий, про різницю ми поговоримо пізніше. Основною відмінністю є матриця. У FLIR C3 вона менша, 128x96 пікселів, а у FLIR C5 160x120. Матриця досить чутлива, в даному випадку ми бачимо залишкову теплову пляму від склянки. Давайте розглянемо більш детально функції. Перше, режим зображення. Режим зображення MSX – це накладання контрастних областей видимого спектру на теплову картинку. Інфрачервоний безпосередньо, тільки інфрачервоний. Видима картинка і поєднання інфрачервоної картинки, як видно зараз, посередині видимої, тобто кадр в кадрі. Наступний – це параметри, тобто кольорові палітри є, відтінки розжареного заліза, веселка, контрастна веселка, біло-чорний та чорно-білий колір. Цікавою функцією є функція ручного встановлення, є як і автоматичне, так і ручне встановлення діапазону вимірювання. Як бачимо, зараз пляма трошки у нас зменшилась, тобто відбулось охолодження. Спробуємо зробити щось, щоб ми бачили її дуже яскраво. Для цього спробуємо зменшити те, що нам не потрібно, прибрати лишнє з кадру за допомогою регулювання діапазону вимірювання. Як бачимо, тепер ми бачимо тільки пляму. Все інше у нас відходить на інший план, тому що воно більш холодне. Основною різницею між моделлю FLIR C3 і моделлю FLIR C5 є розмір матриці. У FLIR C3 матриця 128x96, у FLIR C5 розмір матриці 120x160. Ще є деякі відмінності по функціоналу. FLIR C3 не має цифрового зуму, FLIR C5 його має. Також у FLIR C5 є можливість запису відео, її немає у FLIR C3. І остання різниця, основна, в FLIR C5 можливо маркувати картинки ремарками безпосередньо на приладі. FLIR C3 нема такої функції, але не знаю, наскільки вона потрібна. Незважаючи на те, що матриця цього приладу дещо менша, ніж у FLIR C5, прилад знайде свого споживача, там, де не потрібна дуже висока детальність картинки. Цей прилад достатній з роботи з електротехнічним обладнанням, з теплими полами, тощо, з предметами, які розташовані недалеко. Прилад має досить потужний функціонал, має теж саме програмне забезпечення. Вважаю, що модель варта уваги. Даний прилад можна придбати в нашому маркеті вимірювальної техніки, перейшовши по посиланню під даним відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал.